Бережемо традиції свого роду. Мегамарш у вишиванках. 9-й похід. 17 вересня, 13:00, вулиця Дерибасівська. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Вы смотрите «Медиа-Инфо» в студии. С вами Нина Бордецкая. Тема нашего сегодняшнего эфира – это 9-й мегамарш у вышиванках, который будет проходить в эту субботу, 17 сентября, в 13:00 на Дерибасовской. В гостях у нас сегодня Наталья Михайленко, организатор мегамарша, руководитель его и руководитель Патриотического центра воспитания детей и молодежи. Для начала все-таки я хочу поговорить о вашем патриотическом центре воспитания детей. Как это все происходит? Как вы деток воспитываете? Дивіться, я почала там працювати з кінця березня цього року. Насправді, у нас, на жаль, зараз дуже багато проблем, тому я не можу сказати, що ми отак от файно працюємо. У нас програму прийняли, але ті умови, в яких ми зараз знаходимося, то про таку якусь серйозну роботу поки що говорити замало. Але, завдячуючи нашій облраді, завдячуючи Соломії Бобровській, програма чудово є. На наступний рік у нас дуже багато різних заходів. І ми зараз вже займаємося, наприклад, зараз покровою героїв. Це в Савранні буде приходити 14, 15, 16 жовтня. В Савранні буде приходити просто прекрасне свято. То ми от допомагаємо всім і маємо дійсно грандіозні плани. У нас прекрасна молода команда, яка, до речі, дійсно зможе показати найкращий рівень. І, до речі, оця програма, яка була прийнята ще в червні цього року, вона стала прикладом для всієї України. Ми можемо цим пишатися, але найголовніше те, щоб потім її профінансували. Я сподіваюся, що з цим в наступному році проблем не буде, і ми вже почнемо спокійно працювати. Я знаю, что даже к вам обращались люди с Хмельницка, которые тоже хотели сделать такую же. Из Винницы, из других мест. И сегодня мне также звонили, говорят, будь ласка, надішлите там программу, потому что действительно она непогана. То есть здесь послужила примером? Так. В какого возраста детки к вам приходят? Якби ви просто побували у нас один раз, ви б зрозуміли, що, на жаль, ми зараз знаходимося в приміщенні, яке потребує ремонту. Тому не ми приходимо, не дітки до нас приходять, а ми скоріше приходимо до дітей. У мене колеги, вони найбільше зараз чим займаються. От ми проводили різні вишколи, була військово-патріотична гра «Сокіл Джура» молоді гвардії. І там постійно, значить, це в серпні місяці, ми постійно допомагали, проводили. Це всеукраїнський був захід, до нас приїжджало дуже багато дітей. От Тетяна Іванівна Козланюк, гуманітарний центр, вони у нас професіонали. От ми якраз з ними разом співпрацювали. Тобто ми постійно все робимо для того, щоб не просто виховувати дітей, а саме об'єднувати дітей. Міністерство наше, воно дуже гарно працює, постійно приходять різні заходи, постійно приходять різні запрошення на пошту, і ми запрошуємо своїх, чи то колег, чи там зі шкіл різних наших, ну не просто професіоналів, а саме дітей, для того, щоб вони по всій Україні їздили, набиралися досвіду. І надалі мені здається, що от якраз національне патріотичне виховання – це от та ідея, яка об'єднає державу. На цьому ми всі працюємо. Я хочу сказати, що як би там не було, в цьому плані в Україні все налагоджується і буде тільки краще. Що не можуть не радувати. Скажіть поподробніше об ігрі «Сокіл Джура». Військово-патріотична гра «Сокіл Джура», вона вже проходить не перший рік. От до нас приїжджав Анатолій Грива з Міністерства освіти і науки України. І взагалі це от всеукраїнська гра, там багато різних етапів. Я, звичайно, оце Тетяну Козланюк треба запрошувати, вона вам розкаже від А до Я. Я так трохи мала в цьому, але от мене питала, що ж таке вишкіл? Я сиділа, думала, з чим можна це поєднати, про що саме розказати. А це колись в радянські часи була така зарниця. Оце от схоже. Дітей навчають, як виживати в лісі, як по місцевості орієнтуватися. Там медицина дуже файна. У нас є колега, який парамедик, він це все розказує, не тільки. Це дійсно дуже корисно, дуже важливо. Їх не тільки просто навчають таким речам, але до них приїжджають музиканти, до них приїжджають цікаві люди, історики, поліцейські, військові. І такі от речі, вони настільки об'єднуються, настільки запам'ятовуються, тому що це трошки навіть схоже дійсно з скаутським рухом, але, звичайно, є свої особливості.
І я думаю, що от не тільки Сокіл Джура буде, а от у нас є в проєкті там от і Гайдамальська Січ, і різні інші вишколи і заходи. Я думаю, що це постійно потім стане ще більше входить в життя шкіл, училищ, можливо, університетів, можливо, вже старші люди також до цього всього приєднаються. Це дуже корисні речі. Также я знаю, что вы планируете выпускать маленькие брошюрки в виде книжечек, где будет написана история Украины в простом варианте. Это уже осуществилось или планируется осуществиться? Планируется. У нас запланована вот книга, называется «Патріот». Хотя есть такая идея, что назвать «Украинский патріот». Но мы будем уже радоваться спілку письменників и побачимо. Да, это на 2017 рік. Заплановано. Воно спочатку було, звичайно, на 16-й, але так як все ж таки дуже мало часу залишається, то ми все ж таки це все починаємо. Воно вже в роботі, а в 17-му році вже почнеться випуск цього всього. На наступний рік, особливо для мене, дуже важливо, це фестиваль Роксі, це культурницький проєкт, фестиваль-конкурс, який, якщо ми правильно все зробимо в Одесі, це буде таке вперше. Тому що там не просто фестивальний вечір, це буде змагання серед гуртів, молодих і не тільки. Буде 5 різних жанрів, буде дуже цікаве журі. Якщо ми це все правильно зробимо, то Одеса чекатиме класна така рокова бомба. Круто. Все-таки розкажіть якісь смішні історії, може, коли ви діток чогось там обучали, якісь там смішні історії у вас були? Ну, чесно кажучи, найбільше смішних історій було саме не з дітьми, а чомусь зі старшими людьми. Я коли перший раз потрапила на один з етапів доволі старшим військово-патріотичний гри «Сокіл Джура», і от над бідними нашими колегами знущалися мої колеги в тому плані, що люди проходили ті ж самі ігри, які мали б потім приходити діти. Якщо діти, вони треновані, і в них це все дуже класно виходить, то у наших колег це з області виходило дуже смішно, і це дійсно, знаєте, виглядало, ну, я просто сиділа, і мені було навіть соромно, що я отак от приїхала, я в цьому ще на цьому не розбираюся, але приїхала і не можу стримати сміх. Але нічого, вони всі натреновані, так що, в принципі, я думаю, що сьогодні ще все ж таки тема розмови таких от сильно смішних історій, ну, я не знаю, зараз не можу вам згадати. Ну, я думаю, що вони з'являться найближчим часом, конечно. Точно. Так. Хто з інвесторів допомагає вам в цьому проєкті? Зараз програму прийняла обласна рада. Фінансувати має Одеська державна адміністрація, так? З інвесторів ми зараз якраз будемо шукати цих людей, які зацікавляться рок-фестивалем. Я сподіваюся, що найголовніше, щоб це все ж таки не була політика. Я не хочу звертатися саме до політиків, але побачимо, як воно буде. Тому є декілька варіантів, я просто не хочу зараз розкривати карти. Сподіваюся, що найближчим часом я вже прийду і скажу, що так і так, такі-то спонсори і тому подібне. Скажіть, будь ласка, що лично для вас патріотизм? Чому для мене це любов. Я не знаю, я якось воно в мене само по собі виросло. Мене питали, в мене насправді матуся народилася на Кубані, тобто жила в Російській Федерації, так, ну, у неї корені українські, звичайно. І тому у мене родина російськомовна, української мови з дитинства я майже не чула. Якось просто поступово, навчаючись в першій гімназії, вивчаючи історію України, вивчаючи історію українську літературу, само по собі. Воно якось, я завжди любила, я одесітка, так, Одесу, і завжди якось, знаєте, з молоком, мабуть, матері, оця от любов виникла. Тому я кажу завжди, що любов до своєї батьківщини. На що мені багато хто каже, Наталя, ти не зовсім права, тому що любов може бути різна, можна лежати десь на дивані в Канаді, любити Україну, а зовсім інакша любов тут. Я кажу, так, я прекрасно це розумію, але все рівно для мене, саме для мене, це любов. А як я колись сказала, що а от націоналізм – це та людина, яка щось робить ще, крім того, що любить. Тому, до речі, не бійтеся цього слова, це прекрасне таке слово. Бути націоналістом – це непогано. Давайте все-таки перейдемо к мегамаршу. Скажіть, будь ласка, що планується, які дії, як ви будете йти, що чекає людей, які прийдуть на мегамарш? Ви знаєте, я от чомусь от зараз дивилася промо-ролик і побачила цифру 9, і так думаю, боже мій, 9-й похід. Оце так, оце ми даємо. Як приміліці, да? Так, так. Це, а в наступному році вже буде 5 років, як ми проводимо мегамарш, ну саме восени. Але от в
травні, 20 травня, я вже все спланувала і планую щось таке грандіозне. Це буде 10-й похід, це взагалі має бути щось цікаве. Значить, 9-й похід. Він буде особливим. Чому? У нас завжди дуже багато дітей. І мені багато хто потім підходив, після мого Машу каже, ой, я там на дитинку ледь наступив, ой, мені так було соромно, ой-ой-ой, так багато дітей, це класно, Наталко, але мені їх шкода, що, не дай Боже, на них знову хтось наступить, чи ще щось трапиться. Много людей же, да. Так, і ми почали якось так думати, ну ми завжди їм увагу приділяли. У нас промо-ролик вже не раз знімався з маленькими дітьми, і Анюта, моя сестричка, робила фотопроєкти «Янгулята», дітей саме фотографували до мегамаршу у вишиванках. Але тут ми вирішили, що треба зробити їм окремий блок. І у нас цього разу колона буде очолена дітьми. Ух ти. У них буде окремий банер. Що буде на банері, ми вам не скажемо. Це секрет. Вже всі побачать. Да, це вже побачать під час 9-го походу. Будуть стрічки, ми їх так обережно зробимо таку коробочку, щоб все було чітко. Звичайно, спочатку думали, скільки часу вони пройдуть, а потім зрозуміли, та нехай вже йдуть до кінця, до колонади, тому що все ж таки, якщо ми потім скажемо, діточки, дякуємо вам, ви дуже красиві, але давайте ми попереду поставимо звичайний банер, вони можуть трошечки, скажімо, засмутитися, я не хочу, щоб діти засмучувалися. Тому у нас попереду будуть ці малюки, і я сподіваюся, що це буде дуже гарно. Як завжди у нас барабан ультрасів. На жаль, наші ультраси, вони поїдуть до Львова. Так співпало, що буде футбол у Львові, Чорноморець, Карпати. Але нічого страшного, ми їм дуже вдячні за те, що вони нас завжди підтримують. І у нас буде виходити так, що от два банери, барабан, коробочку будемо тримати, намагатимося також провести невеличкий майстер-клас танцювання для дітей. Це у нас дівчина Марія запропонувала. І ми всіх запрошуємо на 12:30 саме батьків з дітьми, для того, щоб вони вже знали, де вони приблизно будуть ставати і так далі. З таких от речей, якби сюрпризів, у нас цього разу пройшло два конкурси. Один конкурс був на найкраще гасло, і перемогло гасло «Вишиванку одягаю, дуже стильно виглядаю». Просто і красиво. Головне, що воно гарно буде, коли буде звучати. І завтра ми підіб'ємо підсумки конкурсу. Це просто буде ВКонтакті такий конкурс. Я от з рандом можу помилитися, це мій колега цим керує. Ми просто розіграємо звичайних чисел от этого, да? Так, ми розіграємо три переможця. Юрко Журавель, це соліст гурту «От Вінта» і чудовий художник, наш друг, він нам подарував книжки «Битва за рідну землю». І сказав, Наталя, прекрасним патріотам, людям, які цього гідні, оці от книжечки передавайте, будь ласка. І от тому ми перше місце буде ця книжка, друга лялька-мотанка, яку робить моя колега, просто там такі прекрасні лялечки. І третє, ми печиво вже підготували наше сестричкою саморобне печиво, там будуть гарні вишиваночки. Так що от такі от у нас два конкурси. Що ще цього разу? Цього разу ми біля мерії будемо співати пісню Пономарьова, заспіваємо пісню «За Україну». Вона, звичайно, така трохи сумна, але з другого боку, ми всі прекрасно розуміємо, що в країні війна, ми ніколи про це не забуваємо. У нас, до речі, мегамарш почнеться хвилиною мовчання, в принципі, як це традиційно. І отак от ми будемо співати. Ще є така особливість, в кінці біля колонади у нас школа бойового гопака «Шторм» вперше отак от виступить 7 хвилин. Буде програма. Мені собі цікаво це все вживу подивитися, тому що я, на жаль, ще не бачила саме вживу їхній виступ. До мене звернулася їхня керівниця, так що отак от цікаво, такі от якісь нові особливості. А все інше, в принципі, стандартне. Те, що гасло у нас такі ж самі, марш у нас аполітичний, ніякої політики. Нам дуже допомагають от Роман Мідянік, добрий самарянин, і багато інших друзів. От Софія Венішингова, інтелектуальний форум. До речі, це та жінка, яка от коли тільки-тільки починався перший мегамарш, це та людина, яка сказала, Наталя, я тебе повністю підтримую, тому що у 2012 році, 22 вересня, мені сказала, Наталя, нащо ти це робиш? Вишиванковий фестиваль прийшов, нащо нам потрібний мегамарш у вишиванках? А мені він чому сподобався? Тому що це всеукраїнський захід. Кияни його придумали, студенти, і саме головне те, що він аполітичний. А в мене була ідея фікс зробити, от не просто всеукраїнський, а потім Сергій Миколайович Агієнко, він запропонував, каже, треба робити всесвітній, і ми дали поштовх. Підтримали інші країни, і я можу пишатися тим, що Лондон от як тоді підтримав нас, і от з того часу вони приходять навесні постійно мегамарш у вишиванках, це і в Японії також, це дуже красиво. Мені постійно, по-перше, мені завжди приємно бачити всіх
хто приходить до нас на Мегамарш, коли от той момент, коли я стою з мікрофоном і починаю казати і дивлюся на ці прекрасні, на цих прекрасних людей, це щастя для мене. Да? А ще більше приємність, коли ми бачимо вишиванку на фоні Ельфової вежі, чи вишиванку на фоні Біг Бена, чи там от англійський поліцейський, де, чи в Японії. Ну, це прекрасно, це прекрасно, да, мені це завжди це подобається. От ви мене питали про те, що для мене вишиванка, я ще кажу, що це для мене також душа. Тому що і зазвичай мене питають, коли треба купляти вишиванку. А я кажу, тоді, коли відчую ваша душа. От я зайшла, побачила вишиванку, вона мені сподобалась, значить я її куплю. Якщо, ну буває таке, не моє, то не моє. Тому я всім раджу приходити, якщо навіть у вас немає вишиванки, значить свій час ще вишиванка вас знайде. Так, я вже смішно не ваше время. Да, смішно сказала, вас знайде. Але все рівно, просто ви це відчуєте. І можна приходити у футболках, можна щось придумати, наприклад, прапори на плечі чи ще щось. І просто прийти, подивитися, відчути атмосферу праздника. Атмосферу, дійсно, свята. Якось одна прекрасна людина сказала, я сьогодні купався в морі улибок і любові. Це він сказав про Мегамарш. Я думаю, як приємно це таке от почути. Давайте на цьому оптимістичному ноті посмотримо фотографії з Мегамарша. Оце наш мірончик. Це ми, до речі, запрошуємо фотографів кожного разу. Uh-huh. Да. Це от наші такі також друзі. Тому ми не топтали це поле. Це маленький Марк, герой нашого промо-ролика. Такий от брутальний. Це наші прекрасні дівчата. Вони, до речі, завжди гарно йдуть попереду. Так, це от вишиванку одягай, свою душу зігрівай. Це лозунг, який ви говорили. Так, так. І от вишиванку одягай, дуже стильно виглядає. Оцей от лозунг це цього разу переміг. Це ми біля колонади, це у нас музична вулиця завжди. Після Мегамаршу ми біля колонади збираємося. А це наші керуючі, брутальні такі трохи. Так, ну і 17 вересня, да, у нас якраз буде Мегамарш. Вот мы посмотрели фотографии. Скажите, пожалуйста, самому маленькому вашему участнику было 3 месяца. Ні, не три місяці. Там я от тільки треба точно подивитися, чи 21, чи 22 дні. Боже, це маленьке весіннє. Так, я ж кажу, я постійно, я кожного разу, коли згадую, це було в 2014 році, це Олена Мельник, родина Мельників. От вони прийшли, є там старша сестричка, братик, і вона от прийшла з маленькою Єсією, і вони всі були однаково з чоловіком, однаково одягнені. І тоді це було фото дня у Ніан, вони порвали всіх, це був такий ажіотаж, ну а мені особисто було дуже приємно, тому що от вона прийшла, а для мене це, знаєте, як така найбільша подяка. Всі сім'єю прийшли місці віддихнути. Ні, просто з маленькою дитиною. Ну, да, з маленьким совсем. І Єся кожного разу приходить, її називають Рожева пані. І кожного разу, от, ну, пані Олена, вона мені сказала, там, а наступного там, року Наталочка, Єсі вже буде тупотіти маленькими ніжками. І от вона цього от разу, от коли в травні проходив Мегамарш, банер, і вона сіла така мала, її там всі фотографували, і вона трошечки пройшлася. Ну, вона вже стала постаршою, я думаю, що вона гідне місце якраз попереду займе з матусею. Вони, якийсь шматочок вона зможе сама прийти, і потім мама, звичайно, їй буде допомагати. Как трогательно. Расскажите, пожалуйста, о постоянных гостях. Может, вы с кем-то очень близко подружились, прям стали как одной семьей, может быть? Є унікальна одна людина. Я з нею сьогодні ще якраз ввечері спілкувалася. О, вчора я вже сьогодні. Це Джанлука Альберті. Я завжди про нього розказую, чому. Це бразилець, який є, жодного відношення до України не мав. Він просто закохався в Україну. Якось так вийшло, що я просто випадково в інтернеті ще... Це, здається, за часи Януковича на нього вийшла. Ми почали спілкуватися. Він дуже гарно пише українською мовою в інтернеті. Бразильська душа в нього? Точніше, українська. Так, так. Батьки, вони, до речі, минулого разу також батьки. Причому спочатку прилетіла мати, він разом з мамою, а потім чоловік приїхав. Вони поліцейські. І батько, і син, вони там в Бразилії поліцейські. Просто чим він унікальний? Він же не просто любить Мегамарш, він же не просто любить Україну. Він там, в Бразилії, вивчає українську мову і вчить інших. Він перекладає українські пісні на португальську. Він заохочує
не українців любити Україну, і навіть українців Бразилії шукає для того, щоб вони також почали підніматися і якусь хорошу там діаспору робили. Але він каже, що з цим не так все просто. Він сам з Сан-Паулу. І от вчора я кажу: «Джилука, як там в тебе справа?» Він каже: «Я обов'язково 17 вересня одягаю вишиванку, я душею з вами. І я буду дивитися, це вже не вперше він каже, буду дивитися веб-трансляцію з Думської і з Дюка, коли ви будете йти під час мегамаршу». Він нам минулого року присилав фотографії, як він це дивиться. От така от людина. Це, чесно кажучи, я вдячна Богові за те, що він нас познайомив. І от це він вже кілька разів приїжджав, так, от навесні він приїжджає. Я думаю, що на 10-й похід він також приїде, і він нам дуже завжди допомагає. І я щаслива, що він в мене отак от в житті є. У нас постійно різні гості. Хто у нас був? Я щаслива була, коли тоді ми відкривали стіну пам'яті Кузьми, і батько Андрія Вітру Кузьміч був присутній на мегамарші, і йому дуже сподобалося. Він сказав дуже прекрасну фразу. Коли я прийшов, людей спочатку було, ну він завчасно прийшов, людей спочатку було не так багато. Але потім вони, як маленькі струмочки, об'єдналися в одну велику річку, і мегамарш рушив вулицями. Я так стою, думаю, боже, як красиво, як приємно таке чути від людини. І він настільки запам'ятав мегамаршу вишиванки, що потім приїхав і матусі Ольги Михайлівні, розказав Кузьмі, мамі. Так, і всім потім розказував про те, що от у нас таке є, і в Одесі таке проходить, і мені це дуже приємно. Серед гостей от у нас так от Надія Яшан привела ще Михайла Саакашвілі до того, як він став лічильником Одеської державної обладміністрації. Це було дуже приємно. Ну і постійно приходять наші друзі. «Дружа музика» – це наш улюблений гурт. Так, от «Одеська музична вулиця». Цього разу, на жаль, «Дружу музику» не буде, вони зараз такі молодці, вони постійно фестивалять, і, можливо, я навіть думаю, може, це і добре, що інколи вони не зможуть приходити, але ми знаємо, що ми завжди співаємо їхні пісні на нашій музичній вулиці, та й взагалі це наші друзі прекрасні. У нас постійно присутній Павло Ровенко, наш бунтарист, ну і не тільки. Тобто приходять постійно ті люди, які дійсно їм не байдуже долі України, та й навіть просто, які розуміють, що це важливий захід для дітей. Хоча він важливий для всіх, тому що, я вже повторюсь, але він аполітичний, приємний, приносить дійсно, знаєте, я от оцінюю ще як мегамарш. Коли я бачу, коли ми йдемо по Дерибасівській, коли іноземці дістають телефон, планшет, починають це все знімати з посмішками на 32 зуби, то я розумію, що все. Все правильно. Не может не радовать. Вы смотрите, в наше время сейчас очень в Одессе поменялась обстановка все-таки, как было много лет назад и вот сейчас. Люди стали надевать вишиванки не только на марши, не только на какие-то торжественные мероприятия, просто в обычную повседневную жизнь. Все-таки с чем вы это связываете? Это мода или это просто веяние какое-то? Звичайно. Ваше мнение? Зараз це стає модним, хоча правильно сказала колись Катерина Білетіна, художниця, вот ще на першому мегамарші, що це не може бути модою, це наші традиції, це те, що вічно. Я з нею повністю погоджуюся. Проте, так як це дуже красиво, у нас стільки, боже, можна стільки придумувати, особливо нашим модницям, одесситочкам. От я, наприклад, тієї суботи прийду у сукні. І я впевнена, що зараз от якраз для дівчат, особливо вже навіть не просто от вишиті сорочки, а саме сукні вишиті, стають так в тренді. І от це показує не тільки Україна, але і в Європі це вже модно, і в Америці це вже. Я от тільки забула Осборн, якщо не помиляюся. Осборн? Так, ну я можу помилитися, але от в неї є ціла така, як так, шкафчик, де там багато вишитих саме суконь красивих, а як Джамала гарно виглядає суконь, та й взагалі. Це дійсно стає, і це правильно. Вишиванка, вона має бути у кожного українця, але всьому свій час. Запам'ятаєте свою першу вишиванку? Звичайно. «Країна мрій», 2009 рік, вона чорна, така більш модна, машинна вишивка, правда. Але просто, знаєте, я в той день от зійшла, одразу побачила її, потім обійшла весь ярмарок. І вернулись. Повернулася і кажу, якщо вона там на мене чекає, я її купляю. Так і трапилося. Я її купила, і не жалкую, вона мені подобається. А в мене вже десь вишиванок, насправді, десь от 7-8. Яким критерієм ви їх вибираєте? Як душа позовет? Так. Останню от сукню, в якій я буду в суботу, то я вже замовила, я вже просто, в мене є майстриня, яку я дуже люблю, Аня Грабарчук, арт-ательє Фенсі. І там от Анжела,
От дівчата, вони постійно мені допомагають. Я прийшла до них, звернулася по допомогу і сказала, що я там хочу то-то-то. І там вони причому зробили і машини, вишивка, і мається на увазі гладдю, і хрестиком. Так що має бути класно. Ну, мені воно дуже подобається. Я неймовірно щаслива, що вони також, от, що я з ними познайомилася. До речі, Мегамарш він об'єднує. Завдяки цьому заходу я і сама знайшла стільки приємних, прекрасних людей, що я потім думаю, боже, як, от, якби не було Мегамаша, якби ми познайомилися, дійсно, скільки пар вже зійшлося, скільки... Розкажіть побольше, які пари, може, у вас зважились після цього? Ну, насправді, у нас на музичній вулиці багато такого було, що багато хто посходився, а якось ми ще робили аукціон побачень, кілька пар у нас одразу так співпало. Яка була мета? Це зазвичай робили львів'яни. А вони ще раніше проводили аукціон побачень. Хлопець з дівчиною зустрічається, по-дружньому, нічого там такого немає, але платить за це гроші, а гроші йдуть на лікування, наприклад, онкохворих діток. Почалася війна, і ми як от знаходити, да, гроші, що треба робити, як от там допомогти своїм друзям. І ми от почали проводити цей аукціон, і, до речі, перший аукціон здесь зібрали 11 тисяч гривень. Правда, я після того все ж таки цим всім не займаюся, не люблю з грошима мати справу, знаєте. То така справа. Але все рівно ми продовжуємо завжди допомагати. А які пари? От я так сказала, багато пар, а саме почала замислюватися, хто сам. Просто, чесно кажучи, ті пари деякі порозпадалися також. Це зовсім друга історія. Ні, насправді доволі так серед знайомих багато людей. І принаймні я знайшла прекрасних людей, які мені допомагають от вести Мегамарш, ті ж самі ультраси, не тільки. А, до речі, я не сказала про те, що у нас на Возичній вулиці цього разу будуть поети. Це Анатолій Хромов, мій хороший вже друг, я його знаю вже багато років, у нього така цікава лірика. І Василій Мацьків, його я буду вперше слухати, але я так подивилася його поезію, мені дуже сподобалося. І ми хочемо згадати Івана Франка, тому що 27 серпня була річниця з дня його народження, і хотілося б почитати також його поезію. Тобто, знаєте, насправді Мегамарш – це ж не просто марш, це ще дійсно місце, де можна поділитися чимось цікавим, показати. Я хочу на 10-й похід запросити якихось таких цікавих гостей і щось зробити, можливо, якийсь навіть такий більш цікавий саме концерт. Це також розвиток культури. Наше время подходит к концу. Можете все-таки проанонсировать людей, которые хотят прийти на ваш марш? Что их ожидает? И проанонсируйте. Так. 17 вересня о 13-й годині біля пасажу ми знову чекаємо на вас. Значить, батьки з дітьми, підходьте трошки раніше, десь пів на першу. Ми будемо робити для діточок наших маленький майстер-клас, будемо їх спеціально вистроювати, тому що вони будуть йти якраз попереду колони. Ну і просто беріть гарний настрій, нічого страшного, якщо у вас немає вишиванки, прапор на плечі, і ми вас всіх чекаємо, любимо. Все у нас буде Україна. Спасибо, що смотрели наш ефір. Приходите на Мегамарш, который состоится, напомним вам, 17 сентября в эту субботу в 13:00 на Дерибасовской. Сейчас вы посмотрите еще раз промо-ролик. Бережемо традиції свого роду. Мегамарш у вишиванках. 9-й похід. 17 вересня, 13:00, вулиця Дерибасівська.